Уважаемый Петр Алексеевич Порошенко, меня зовут Чикаш Николь Эдвардом, и обращаюсь к вам с просьбой вернуть мне моего отца. В 2012 году его несправедливо осудили по обвинению в контрабанде оружия с целью организации массовых протестов. Я прошу вас написать письмо президенту Египта Абдель Фатах Эль-Сиси с просьбой экстрадировать моего отца домой. Сейчас вы наша последняя надежда. Контрабандна зброя, організація масових заворушень, тероризм. Так виправдовує своє рішення єгипетський суд за вирок 25 років за ґратами в'язниці жорсткого режиму для ужгородця Едварда Чікоша. Гражданина України Едварда Чікоша признать виновным в попытке контрабанды оружия с целью организации массовых беспорядков. В то время, когда народ Египта проливает кровь за родину, враги не дремлют. Во имя Аллаха, свободы и справедливости приговорить Едварда Чікоша к 25 годам тюремного заключения. У 2011-му тодішню владу присудила чоловіку найсуворішу міру покарання в час, коли в країні якраз відбувалася революція. Без жодних доказів та навіть права на оскарження директор однієї із успішних турфірм в Африці стає в'язним. Сам Чікош таке рішення суду називає політичним. Політичне просто діло. Без всяких доказательств дати 25 років ні за що. Ми будемо оспарювати, але це політичне діло. Я сподіваюся, українське правительство прийме міри проти Єгипту. Звинувачення є фальсифікацією. Офіційна версія Києва. Її озвучив Євген Кириленко, тодішній посол України у Єгипті. Ми вважаємо, що це сфальсифікована справа. Мета її – довести корисність Служби безпеки для держави. Не вірять цим звинуваченням і друзі засудженого. Його товариш Юрій Сербайло розповідає, що Едвард Чікош на волі жив яскравим та благополучним життям. Тому вся ця ситуація – ніщо інше, як абсурд. І не виключено, що успішний та цілеспрямований чоловік став незручним для ворогів. Едвард був незручним для багатьох людей там на місці. Десь, коли він був призначений, з моєї, як я, наскільки я знаю цю інформацію, він трошки наводив лад у системі управління компанією в тому регіоні. Були припинені деякі, можливо, крадіжки, які були здійснені місцевими, можливо. Да? Ну, звичайно, людина в такому положенні, вона десь, можливо, має якихось ворогів, якихось недоброзичливців. У в'язниці Ужгородець мав змогу хоч якось контактувати із рідними. В одному із листів до друзів Чікош детально описує ситуацію, в якій опинився. Автомат знайшли у громадянина Ізраїлю, який не є працівником моєї фірми. По-друге, ніхто не казав, що мені, чи тим більше за моєю вказівкою. Мого імені немає зовсім у перших протоколах допитів. Але дійсно, водночас з громадянином Ізраїля був затриманий працівник компанії, яку я очолював. Він працював на кордоні і добре знав Моаза, який віз автомат. А далі все правильно, справу вів друг затриманого мого працівника, який і підмінив ім'я мого працівника на моє. Щоб звільнити товариша із в'язниці, друзі, рідні та всі небайдужі неодноразово зверталися до президента. У Верховній Раді влаштували флешмоб, аби вчергове нагадати про непросту ситуацію нашого земляка. Попри міжнародне співробітництво, тісні та мільйонні та економічні зв'язки між країнами, де суттєву частку доходу складають наші туристи, громадяни України. До речі, Едвард Чікош починав туризм в Єгипті. 5 років компанія «Тестур» відпрацювала під головуванням Едварда Чікоша і починала розвиток туризму в Єгипті. І Едвард Чікош став жертвою своєї та ксенофобії. Досі перебуває в єгипетській в'язниці. Вже все зробили. Я кажу, вже були флешмоби Верховної Ради, вже підписи збирали, все було вже. Розумієте, вже навіть Папа Римський Франциск возив прохання до головного муфтія Єгипту. Якщо вже в таких руках були ці прохання, то вже не знаю, що може ще не вистачати. І основна була, зрозуміло, надія на президента Петра Порошенка. Екстрадиція Чікоша в Україну – саме цього так домагаються друзі засудженого. У тому числі і через стан його здоров'я. Ще один друг пана Едварда і заразом лікар Юрій Андрашко пояснює, у його товариша серйозне хронічне захворювання – легень.
Окрім цього, бронхіальна астма – це є прояви так званого атопічного синдрому, який свідчить про те, що вся імунна система має свої особливості і, на жаль, має свій певний дефіцит. Дефіцит по відношенню можливого стримання різних інфекційних нашарувань або ускладнень. В силу певних кліматичних нюансів, в яких він знаходився, працюючи в Єгипті, уже були елементи ускладнення його бронхіальної системи якраз інфекційними складовими, більш ніж значимими інфекціями. І тому він проходив певний курс лікування. Зрозуміло, що у в'язниці немає можливостей ні медичного діагностування, ні лікування. Та більше, ніж ймовірно, у Чікоша зараз цілий букет проблем, зауважує лікар. А тому, як продовжує Юрій Андрашко, тут іде рахунок на дні. Якщо ми хочемо допомогти, це не може бути просто, скажімо, содерганням воздуха і якоюсь риторикою. Це мають бути абсолютно чіткі конструктивні дії, які мають мати логічне завершення ближчим часом. Інакше тоді, не знаю. Під час підготовки сюжету в ефірі Едвард Чікош надіслав ще одного листа. Ярослав Шафер надіслав його ЄМ-студіо. У ньому засуджений Чікош пише, що у повному розпачі, але не втратив надії. Перше за 6 років я піддаюсь національній та релігійній дискримінації. Уже місяць ми їмо тільки холодну їжу, а 2-3 дні в тиждень лише тюремний хліб, по якому побігали і на який сходили всі коти в'язниці. Заборонили купувати в кафетерії в'язниці м'ясо, курятину, овочі, фрукти. Ми практично не спимо, бо обшуки стали щоденними. Мої відвідування зараз із загальним криміналітетом, які ще раніше погрожували мене вбити, бо в мене у справі є громадянин Ізраїлю. Ще раніше мені заборонили отримувати роздруковані книжки та новини українською мовою. Пише Чікош про свій складний стан здоров'я. У мене забрали додаткову годину прогулянки, яку приписали мені лікарі. Немає можливості займатися життєво необхідними фізичними вправами. Найстрашніше, що не дивлячись на мій стан здоров'я, мене вже скоро 4-й місяць не возять до лікарні. Шановний пане консул, я тут не витримаю більше 2 тижнів. Я вас благаю терміново вирішити питання мого переводу до в'язниці Канатр, а звідти і в лікарню. У єгипетській в'язниці Ужгороді Едвард Чікош уже більше 6 років. За цей період особи-іноземці, які так само були засудженими, в той час уже давно на батьківщині. Він один там залишився і потребує нашої з вами допомоги. Фрі Чікош. Свободу Едварду Чікошу. Фрі Чікош. Свободу Едварду Чікошу. Фрі Чікош. Свободу Едварду Чікошу.